Субтитры сделал DimaTorzok.
Ladies and gentlemen, наступна зупинка – Чоколівський бульвар. Please enter the door. Your next stop is Чоколівський. Проїзд здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 гривень. The fare is 8 гривень. The penalty for a ticketless fare is 160 гривень. Чоколівський бульвар. This is Чоколівський бульвар. Севастопольська площа. This is Севастопольська Square. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руки.
Genius Street.
зупиняються. Наступна зупинка – вулиця Федора Ернста. Please enter the doors. Your next stop is Federa Ernsta Street. Федора Ернста. This is Федора Ернста Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка. Please stand in the doors. Your next stop is Kaginski High Street. Дякуємо, що скористалися послугами.